Як сьогодні в Евангелії ми читаємо, що так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. 14 вересня християни візантійського обряду святкують Воздвиження Чесного Христа Господнього. Воно належить до 12 великих свят Східної Церкви. На Христовоздвиження віруючі прославляють одну з найважливіших святинь в християнстві – хрест, на якому був розп'ятий Ісус. Суть цього праздника є то, що Ісус Христос відкупив нас на хресті. І хрест – це є дуже важка смерть. Ми празнуємо відкуплення, що Ісус Христос нас відкупив. І хрест для нас є знаком любові Бога до нас. Зустріти цей день варто у церкві, помолитися Ісусу Христу. Віруючі можуть відвідати таку службу і помолитися іконі Животворящого Христа. І парафіяни можуть приклонитися до святині, біля якої просять благополуччя та міцного здоров'я. Якщо немає можливості відвідати службу Божу, то можна помолитися і вдома. Головне – робити це з чистими помислами. Цей праздник, та що прийдемо на службу, для нас в римокатолицькому обряді не є обов'язковим праздником, тобто є можливість прийти, добре, якщо хтось прийде, але не є гріхом, якщо людина не прийде на службу. Важливо, напевно, що в сьогоднішньому празнику то, що ми єднаємося із Христом у своїх стражданнях. Якщо ми маємо якийсь біль, то ми віддаємо це Небесному Отцю. Я так кажу, що Боже, я цю біль тобі віддаю, і жертвою за свої гріхи або за якийсь другий намір. Також сьогодні завершується церковний рік, який став для України особливим, повним страждань та випробувань. Кожного дня ми молимося за мир в рідній державі. Ми сьогодні і закриваємо в Україні рік Святого Христа. Єпископська конференція, коли оголосила цей рік, вона не знала, що почнеться війна в Україні. І цей рік для нас і хресна дорога, де ми на кожній службі молимося за мир в Україні, за припинення війни, за навернення тих людей, які хочуть війну. І ми просимо від Бога, щоб Він дав можливість того, що закінчилася ця війна в Україні, щоб ми могли в мирі жити. Праздник Воздвиження за допомогою Святого Христа пригадує про наш обов'язок хрест шанувати. Тож у це світле свято молімося, аби Господь уберіг Україну та послав благодать та такий омріяний мир на нашу землю. Це примирення з Богом і після того примирення із ближніми. І то, що ми зможемо зробити за цей мир, що ми самі примирюємося із Богом, каємося у своїх гріхах, і свої страждання віддаємо Богу, і з таким чином наша частка в цьому мирі, що ту малу біль, яку ми маємо, то ми віддаємо Богу в жертву Небесному Отцю.